Ну, я прочитал, что можно сдать кров для військовців, які в АТО тепер. І я лічу, що маю право, маю жадання трошки нечто зробити для незалежної України. Це спільна акція фанатів підтримати наших бійців, які є зараз пораненими, яким потрібна іменно наша допомога. Здача крові – це не так вже й багато, але хто чим може, тим допомагає. А я до Білорусі завжди ставилася як дійсно до братського народу. Можна здати кров для військовців, які в АТО тепер. І я я прочитав, що це спільна акція фанатів підтримати наших бійців, які є зараз пораненими. Трошки нечто зробити для незалежної України. Я лічу, що маю право, маю жадання